В Житомирі попрощалися із заслуженим діячем мистецтв України, викладачем музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка та Державного університету імені Івана Франка Петром Даценком. Викладач Житомирського училища культури і мистецтв Василь Грабовський каже, що був знайомий з Петром Даценком 43 роки. Разом працювали. Неординарна особистість, творча. Завжди він був в пошуках нового прогресивного методиці викладання. Працюючи викладачем, в нього багато випускників було, прекрасних музикантів, які поступали в навчальні заклади вищі. Український режисер професор Леонід Данчук розповідає, яким був Петро Даценко. Добрим, порядним, щирим, правдивим і дуже вихованим. Він багато зробив для України, для Житомирщини, бо виховав велику когорту оркестрантів. Микола Покропивний, директор училища культури і мистецтв імені Івана Огієнка, каже, що студентських років товаришував із Петром Даценком. Петро Харитонович ніколи не був байдужим ні до чого, ні до своєї справи, ні до друзів. Просто важко усвідомити, що такої людини немає. Петро Харитонович був сильний. Все-таки віри не було, що хвороба буде сильніша за Петра Харитоновича, але превеликий жаль сталося непоправиме. Попрощатися з викладачем прийшли і його студенти. Він ніколи не запізнювався. Він сказав, він зробив. Якщо у нас праця починається о 9, він вже за 15 хвилин він вже на місці, вже готовий працювати. І цього самого ж повчав у всіх інших. Запам'ятався як людина слова, яка намагалася завжди чогось добитися, щоб учні розуміли, що вони з цього хочуть далі, з цього інструмента, з цієї музики. Петро Даценко працював директором обласної філармонії, захистив кандидатську з мистецтвознавства, викладав в університетах, нагороджений державними відзнаками. Заслужений діяч мистецтв помер на 77-му році життя від хвороби.